проблеми Сумщини та Чернігівщини обговорили на засіданні президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові. Провів цю зустріч керівник Офісу президента Андрій Єрмак, і наразі обласні засідання членів Конгресу відбуваються в новому форматі. До засідання долучаються представники Кабміну, Верховної Ради, українських посольств, очільники іноземних диппредставництв, а також представники регіонів. Цього разу на зустрічі обговорили безпекові виклики Сумської та Чернігівської областей, а саме обстріли, диверсійно-підривні дії, супутні гуманітарні та соціально-економічні наслідки. Окрім того, варіанти розв'язання цих проблем, включно з корупційними ризиками, йшлося і про підготовку до зими. В'ячеслав Чаус, керівник Чернігівської обласної військової адміністрації, на прямому зв'язку з нашою студією. Пане В'ячеславе, добрий вечір вам. Добрий вечір. Бажаю здоров'я. Слава Україні. Героям слава. Пане В'ячеславе, Чернігівщина межує з державою-агресором, і очевидно, це сусідство вимушене, воно активізує і ключові проблеми, та й ключові виклики, з якими ви мусите стикатися. Очевидно, під час наради, про яку ми щойно згадували, це було ключовою темою для обговорення, для пошуку шляхів вирішення очевидно нагальних проблем, зокрема ракетна небезпека. Про що саме ви маєте можливість нам сказати, на що зараз спрямовані ваші зусилля? Ну, перш за все, мабуть, хочу сказати, що дійсно формат розширеної президії, він дієвий і важливий, тому що на прямому зв'язку і вищі посадовці країни, і міністри, і керівники центральних органів виконавчої влади, і розумієте, це прямий зв'язок з громадами, з мешканцями наших областей, зокрема Чернігівщини, і це формат питання, відповідь, вирішення. Тобто, чи потрібен такий формат Чернігівщині? Так. Тому що це дуже важливо, і ми дуже швидко вирішуємо питання, які ставляться на Конгресі. Говорили багато про що, говорили про відновлення, про відповідні субвенції, говорили про освітній процес, про підтримку бізнесу, говорили про допомогу фермерським господарствам на прикордонні, які останній рік не отримують такої допомоги. Ну і головне, звісно, говорили про підготовку до опалювального сезону і говорили про безпеку. Пане В'ячеславе, те, що говорили, це добре. Ми сьогодні так само говорили зі Світланою Гринчук. А якщо конкретніше, наскільки вірений вам регіон зараз готовий до зими? Які є проблеми? І що було зроблено для того, щоб пройти цю зиму, про яку нас попереджають, більш-менш в комфортних умовах? Чернігівщина технічно готова до зими. І по об'єктам теплопостачання, і по об'єктам водопостачання, по об'єктам електроенергії. Ми знаємо і очікуємо, що ворог буде, як і минулого року, застосовувати зброю по об'єктам критичної інфраструктури. Відповідно, робимо все для того, щоб такі об'єкти були якомога більше захищені. Також ми працюємо над створенням резервних запасів, резервних джерел живлення, і за ці півтора роки проведено колосальну роботу. Якщо казати про об'єкти критичної інфраструктури, то майже всі з них забезпечені сьогодні резервним живленням, а ті, що не забезпечені, забезпечаться найближчим тижнем. Пане В'ячеславе, дякуємо вам за те, що були на зв'язку із нами. Сподіваємося і бажаємо, аби цей опалювальний сезон, ця зима була дійсно легкою для того, щоб її проминути. В'ячеслав Чауст, керівник Чернігівської обласної військової адміністрації, на прямому зв'язку із нашою студією.